коли я приїжджав дитиною в Пирятину, намагався грати з дітьми і розмовляти українською мовою, вони мені казали, що я баклан, приїхав з села. Коли не дуже ясно, як це перекладати, вона написана івритом, російськими літерами, без перекладу. Хай кожен думає, як воно йому подобається. Євреї в синагогі неможливо використовувати християнський переклад. Але християнський український переклад, який існує, може бути джерелом для шукань щодо перекладання тих чи інших слів з Тори. Це прокламація незалежності українського єврейства як окремої групи в складі єврейського народу. До мене звернувся пан Фінберг. Насправді я ніколи не думав, що я спроможний це зробити. Це не просто робота в кількох сенсах. Я розумію, що в умовах, які створилися зараз в Україні, то, що було, вже не буде. То, що російська мова залишалася переважною єврейською мовою серед єврейських громад України, такого вже не може бути. Якщо ви подивитесь, які переклади, тому що переважна більшість євреїв не володіє івритом, якщо ви зайдете в синагогу будь-яку, навіть на Заході. Навіть у тих громадах, де розмовляють українською мовою. Переклади лише російською мовою. І тому, звичайно, виникла така ідея це зробити. Проблема в тому, що це має бути людина, яка отримала будь-яке релігійне освідчення, яке володіє івритом. І розуміє, що це та і як це, і розуміє українську мову. Звичайно, що моя українська мова недоскональна. Я ніколи не навчався української мові в школі чи в університеті. Те, що в мене залишилося з дитинства, і те, що я читаю українську мову. Але я взяв на себе цю роботу, тому що є редактори, і намагаюся зробити найкращий переклад. Євреї в синагогі неможливо використовувати християнський переклад. Але християнський український переклад, який існує, може бути джерелом для шукань щодо перекладання тих чи інших слів з Тори. Є російські переклади, які вже затверджені рабинами. Треба на це дивитися, але в багатьох випадках, коли не дуже ясно, як це перекладати. Воно написано івритом, російськими літерами, без перекладу. І хай кожен думає, як воно йому подобається. Так? Я намагаюся зробити це інше, перекласти і винеску зробити, що за коментарем того Раші чи такого Талмуда чи щось, це так. Потім ми подивимось, що з цього буде. Я використовуюся у перекладі не лише оригіналом, я дивлюся також переклад їдишем, який було зроблено на початку 20-го сторіччя Йогашем і затверджено рабинами. Я дивлюся на російські переклади, які були затверджені рабинами, і також на український церковний переклад. Звичайно, буде потрібен не лише язиковий редактор, але рабин, який володіє українською мовою, щоб він зрозумів, як воно перекладено, які коментарі, і дав своє затвердження, як воно було зроблено всіми мовами. Насамперед, рабинів, які не лише працюють рабинами, які вони всі признані як рабини, небагато таких, які володіють українською мовою, тому що ті, що володіють українською мовою, вони переважно молоді. А ті, що не молоді, вони переїхали з якогось іншого місця. Частина перебуває рабинів, які володіють українською мовою в Росії. І все таке інше. В Ізраїлі є рабини, які народилися в Україні, навчалися українській мові. Вони не мають, не мусять бути такі редактори.
мовні. Але вони мають зрозуміти, чи з точки зору юдаїзму цей переклад кошерний. І такі рабини в Ізраїлі є, я впевнений, що ми знайдемо когось. Нікому це не було принципово важливо. Зараз це, на мою думку, частина процесу, який ми бачимо саме протягом останнього року в Україні, перехід суспільства, навіть на Сході України, з російської мови на українську. Як ти ходиш гуляти по Києву, зараз ти чуєш це. На ті часи, коли я приїжджав дитиною з Пирятину, намагався грати з дітьми і розмовляти українською мовою, вони мені казали, що я баклан, приїхав з села. Такого вже нема. Це інший Київ. І навіть до цієї війни це був інший Київ. І тому я впевнений, що це змагання перекласти Тору для євреїв, які мешкають в Україні, вважають себе громадянами і патріотами України, перекласти це українською мовою – це частина цього процесу, загальноукраїнського. А раніше це не було дуже важливо. Всі розуміють російську, але що таке, є переклад. Я думаю, це має бути символічний крок у розвідку українського єврейства, як українського єврейства, яке досі залишається частиною російськомовного єврейства, яке розкидане по всьому світу зараз. Зрозуміло, що у цьому поколінні ще зв'язки залишаться. Всі пам'ятають російську мову, але це прокламація незалежності українського єврейства як окремої групи в складі єврейського народу.